Вітаю ще раз, друзі. Сьогоднішня моя доповідь буде про найгірший день в житті нашої компанії. В той день, коли я отримав, мабуть, найбільшу теж порцію, окрім 24 лютого, сивого волосся. Але прийшов час нею ділитися. Тобто це перший раз, коли я про неї розказую не за пивом. Так що, так, я 10 років в фінтеку, і з них 8 років кофаундер і CTO компанії CoreFi. Також батько прекрасної донечки, яка прийшла мене сьогодні підтримувати. Так, компанія CoreFi – це B2B SaaS-продукт, який дозволяє вам організувати платіжні операції, все, що з цим пов'язано. Звітність, прийом, виплата, перепродаж цих каналів. Тобто, по суті, на нашому софті можна зібрати будь-який платіжний провайдер. І в Україні декілька працює на нашій платформі. Далекому 18-му році, це був перший наш веб-саміт, ми вирішили, що потрібно ж щось показати. Тобто, продукт тоді був уже, але хотілося поїхати, продати, привезти звідти клієнтів. А що не показати, як якісь графічки? Всі люблять графічки, особливо, якщо це гроші, і ще й ваші гроші. Там хоч 10 транзакцій пройшло, але ж, дивіться, графік. Здається, що вже багато пройшло. От, і ми вирішили, давайте ми зробимо систему аналітики в нашому продукті. До того, як ми цього моменту, ми робили один класний проект, після якого у нас залишився прям такий дешборд з драг-н-дропом, з класними штуками, що ми думаємо, от ми візьмемо зараз той дешборд, засунемо в інший зовсім продукт, технологічний стек інший, і все буде класно. Почали моделювати, думаємо, а ми свою графану зліпимо, тому ні, ми не будемо цього робити, ми візьмемо графану. Ніхто ж не знає в світі, що таке графана, хто там на веб-саміті буде розбиратись, реально. От. Ми почали моделювати теж цією графаною, ніби все класно виходить, там графічки будуються, але як ми це в продукт інтегруємо? Почали там тіми синхронізувати, юзерів нарізати, все, має бути класно. Але воно по UX-у, очевидно, що це графана. Ти сидиш в дашборді, це графана, дашборд графана. Пацани, а ви знаєте, що там графану не можна в комерційних цілях використовувати теж? Хтось може про це знати, якщо не мати ліцензії, так? Окей, ми навіть зробили POC, яке інтегрувало відрендерені графіки графани в наш дешборд. Тому що ви дивитесь графік, якщо ви знаєте, він видно відрендерений графаною, але ви все ще не в графані. Тобто, але купа графіків в нашому дешборді. Тобто рівень інтерактивності теж зашкалював, тому що це вже відрендерений графік, ви нічого не можете поміняти. Ми думаємо, ні, треба ще щось. Знайшли Redash. Redash – це система бізнес аналітики, вона достатньо, скажімо, нормальна. Я не сказав би, що вона шикарна. Це опенсорсний інструмент, написаний на Python. Можливо, вони на чомусь зараз його вже переписали, але в той час він був на Python. От, ми його взяли, класно інтегрували з нашим продуктом. Однією ще з фічою, якої не було в графані, це можливість робити експорт нормальний там CSV і Excel результатів виконання цих запитів. А це ж шикарно, тому що фінансисти завжди хочуть це якийсь SQL написати, собі забрати, можна ще заскедулити і зранку прийти викачати. Тобто, взагалі круто. І він по UX-у шикарно вписувався в наш продукт. То якщо нажати там кнопку «Прийти в аналітику», ви дивитесь, ніби все те ж саме, тільки нова функціональність з'явилася. Тобто, безшовна інтеграція, тобто нам все дуже сподобалося. Так як я вже згадував про те, що ми B2B SaaS, то у вас одразу виникає питання оцього, а як же ці дані, справжні дані, потраплять туди, в візуалізацію, яким чином обмежити доступ, оці всі задачі вирішити. Одним, з очевидним способом, а давайте дані кожного клієнта будуть жити в окремому сторожі. Класно, дорого, багато. Тобто ми взагалі не були готові до того, щоб це робити. Зі точки зору витрат, організації цього всього, тому що у нас була там команда жменя, 10 людей, там, півтора девопса, взагалі не до того. От. І ми почали дивитися в інші варіанти. Є role-level security.
класний SQL native інструмент, який дозволяє вам динамічно задати правила доступу до певних рядків даних. Тобто, що це можуть бути за правила? Будь-які, які можна написати в SQL, тобто, які використовують скалярні величини. Тобто, ви не можете там певні функції використовувати, тому що йому треба prediction для того, щоб це зробити. Ось, до прикладу, це може бути так, що ваш саппорт, маючи доступ до бази даних, не бачить ордерів більше $100. Тобто, це можна зробити на row-level security. Класний інструмент. Є навіть певні проекти, які на базі row-level security зробили, от, по суті, свою адмінку. Тобто, вам не треба сторонній інструмент, ви просто SQL працюєте. Ми на це все подивилися. Класно. Але є одне але. Row-level security працює на даних, і вам треба дати доступ до них. Тобто, маючи одну схему на 100 таблиць, ми дамо доступ на читання до всієї схеми бази даних. Ну, в принципі, не дуже хотілося б, щоб ці дані потрапили людям, іншим, не в нашій компанії, тому що це все-таки інтелектуальна цінність, не хотілось би, якщо йому треба доступ до 6 таблиць. Тоді, значить, переливайте дані в цих 6 таблиць, і що, ми все зводимо до того, що Azure Storage з'являється. Ні, row-level security нам не підходить. І ми кажемо, будуть в'юхи. Класно, шикарно. Поресерчили це все і вирішили використовувати в'юхи. Рішення виглядало таким чином в результаті, що у нас є наш продукт, для того, щоб ним користуватися, потрібен аккаунт. Юзер має існувати в рамках якоїсь організації, тому він створює організацію. І потім що відбувається? Потім ми створюємо роль в базі даних для того, щоб потім ці ролі, в термінах Postgres роль юзер, дати доступ до лише тих даних, до яких він має мати доступ. От це робилося такою нехитрою процедурою. І тут все достатньо легітимно, все нормально, тобто звичайний автоматизований спосіб видання прав. А для того, щоб це використовувати, саме як в'юха розуміла, що потрібно обмежувати доступ, використовувалась ось така от умова. Тобто в в'юхах ви теж можете писати таку умову. Тобто можете попробувати, воно буде працювати. Ми динамічно вичисляли, який юзер підключається, забирали префікс, розуміючи, що це юзер-аналітики, і по org-ID відбувалося фільтрація. Все класно, воно шикарно працювало. Тобто це був 18-й рік, взагалі там даних в базі дуже мало, тобто там є клієнти, але, воно працює. І ми собі живемо. От, всі щасливі поїхали на веб-саміт, повернулися з портвейном, там з купою візиток, все чудово. От, Postgres. Ми з Postgres'ом живемо з першого дня. Тобто, як наш продукт з'явився, ми вирішили, що ми будемо юзати Postgres, тому що казали, що Postgres – це класна база даних. Тобто, ми тоді ще не знали, хто MySQL там юзає? Facebook, ще хтось, Twitter може, але ж ми ж не вони. От. Тому ми вибрали Postgres. Звісно, як і всі, хто вибирає технології, по запаху, а не по купу технічних характеристик, що от ринок туди йде, ми з'їли достатньо відер такої речовини. От, пройшли оцей шлях. Тобто ми жили на RDS-і, ми помучилися з тим, що диски там не зовсім якісні, перейшли потім на Provisioned EOPS, потім зіткнулися з тим, що це все коштує грошей, ми не можемо там виділяти чи оверпровіжнити цей за ці диски. Тому ми в певний момент кажемо: ні, hold on, давайте ми сплануємо на декілька кроків вперед, зробимо capacity planning, там оці всі класні ініціативи, і переїдемо на свої сервера. Клас, давайте. І ми вибрали тоді між Столон і Патроні кластером Патроні. Зробили POC-шку, там пару місяців покрутили. Дійсно, от тоді дійсно я упоровся так, що так, машина виходить з ладу. Тепер security група закрита, немає там. Патроні шикарно вирішував ці задачі. Тобто, от наша архітектура в той час виглядала ось таким от чином. Тобто, ми, по суті, взяли як канонічну схему і реалізували її. З єдиною, мабуть, річчю, яка не є дефолтною, це отой от приблуда, VALG,
це річ, яка дозволяє вам отримати point-in-time recovery між вашими снапшотами, коли ви робите бази даних. Ми просто синхронізуємо вали в S3, і потім, заресторивши снапшот, ми можемо валами до певної секунди відновити стан бази даних. Ну от, просто от класно. Потім ще тут зверху тут якийсь PG-Watch є, який на це все дивиться, збирає метрики, є графанка. Ми зробили свій Performance Insights AWS-івський. Ну і пожили, реально не тужили. Декілька інцидентів з ним пережили, ну не пов'язаних безпосередньо з самим патроном, він не був, скажімо, винен, там ми трошки не доконфіжили, але ок. Ми отримали отакі от диски, ми отримали отакі от машини, ми розуміли, що воно наше, воно ні з ким не ділиться, там 25-гігабітний нетворк, ну, все класно, ми забули про проблеми з Postgres'ом на певний час. Що важливо сказати, що це, ну, всі, хто починають працювати з Postgres'ом, в певний момент задаються питанням, типу, а що там, там база якось розростається наша, чи ще щось, якісь, може, що воно таке, цей вакуум? Тобто Postgres за рахунок того, що він підтримує, ну, рівність серіалізації, то ізоляції, він це робить за рахунок механізму MVCC, тобто Multiversion Concurrency Control, який полягає в тому, що в кожній транзакції, яка у вас виконується в базі даних, присвоєний унікальний свій ідентифікатор. Так, вони послідовні. Ось. І для того, щоб боротися, скажімо, з наслідками цього вакууму, тому що він має свою ціну, є певні процедури, які відбуваються, тобто maintenance. Postgres сам це все для вас робить, тому іноді немає сенсу навіть на невеликих об'ємах даних про це задумуватись. Тобто дефолтна конфігурація нормальна, він це все нормально запускає, все шикарно. Але коли у вас база даних високо навантажена, починається питання тоді, чому таблиця даних в таблиці на 100 гігабайт, а вона важить 500, наприклад. Таке може бути. Тобто це питання там блоата. Це коли старі рядки, які вже, в принципі, не можуть бути, ну, використані, тому що саме оці от версії рядків, вони мають очищатися з диска, але Postgres цього не робить by default, і для цього є спеціальні процедури. Тому ми в певний момент часу навіть використовували такий екстеншн, як PG-Repack, ще на Амазоні, бо він давав нам можливість хоча б контролювати тоді, коли запускати цей процес. Тому що якщо Postgres запустить цей процес в якийсь рандомний момент часу, ну, у вас там база даних там отримує відповідний ефект, тому що це дискові додаткові операції, які не ваш аплікейшн генерує, а якась службова річ. Ось. І за рахунок того, що є оцей от механізм і Transaction ID, в Postgres може відбутися такий от момент, який називається wrap-around. Тому є більше термін, як це anti-wrap-around vacuum. Тобто це вакуум, який запобігає цьому. На цих кружелятках візуалізовано ідентифікатори транзакцій, які виконуються. І в певний момент часу у вас є активний ідентифікатор транзакцій на кожному об'єкті в Postgres. Тобто в кожній таблиці є останній ідентифікатор транзакцій, який виконався на цій таблиці. На кожній базі даних є теж останній ідентифікатор, типу, який тут виконався. І таким от чином ми розуміємо, Postgres розуміє, які актуальні транзакції в нього. Всі, що старі, мають пройти процедуру спеціально. Тобто вони мають зафрізитись, потім має хтось прийти, їх видалити, має скинути ці ідентифікатори для того, щоб ми не дійшли до максимального значення, яке може отримати цей transaction ID. Теоретично це 2 в 32 степені, але воно обмежено до 2 мільярдів. Тобто що, ну, от 2 мільярди – це максимум, що ви можете отримати. Ось. І і 2 листопада 2020 року я отримав о 9 ранку такий скріншот. Першою моєю думкою було те, все нормально. Це все нормально, це просто replication lag. Ви вже знаєте, так? Хто не знав, що replication lag важливий. Ну, але replication lag в там в 5 хвилин це великий replication lag. Думаю, зараз переключимо data source в Grafana на writer, все буде класно. Не було класно. Воно не стало класно. В логах чомусь з'явився такий рядок.
Це найстрашніший лох, який я бачив в своєму житті. Я тоді ще не усвідомлював, наскільки він страшний, коли його побачив. І почалися якісь дзвінки з усіма людьми, ніхто не розуміє, що відбувається. Фух. Але ж ми команда, ми зібралися і почали вирішувати цю складну задачу. А задача насправді складна. База даних на той момент важила вже за 2 терабайта. Так, прогляньте, прочитайте, що тут ми робили. Скажу так, ми пробували робити все, що ми думали має допомогти. Люди, які знають, що таке wrap-around, можете там до 14-10 досміятися. Там, а... так. Фух. Ми пробували робити фейловери, коли в нас на фізичному рівні вже дані покарабчені. Тобто, маючи навіть отут класну архітектуру, яку ну, вона достатньо хороша. Тобто я свідомо, ну я розумію, що вона достатньо хороша для 99% випадків. Дані на всіх репліках були покарабчені, тому жодні фейловери не могли цьому допомогти. Снапшоти були покарабчені, але ну, вони не були карабчені, вони мали проблему на фізичному рівні. Тому ресторичі снапшот 1.5 години часу, тому що 2 терабайта, ресторичі вали з S3. Пробуючи реанімувати цю базу даних, ми отримували врешті-решт кожен раз ту ж саму проблему, тому що вона фізично присутня в всіх файлах, які ми мали. Ми могли, звісно, взяти тижневої давності там, снапшот, розгорнути, запустити на ньому вакуум фул. Він би пройшов 24 години, і воно б все піднялося. Тому що чому 24 години? Ми десь прикинули після того, як на одній таблиці 1.5 години вакуум біг, і він не міг виконатися. Це була не найбільша з наших таблиць. І так екстраполюючи, ми кажемо на дзвінку, що, знаєте, мабуть, нам треба день. Що? Ви що, прикалуєтесь? Там по нас вже клієнти все пенетрейтять, тому що це B2B. Тобто те, що у нас там не багато клієнтів, у наших клієнтів багато клієнтів. І там просто такий шит-шторм, що ну, не передати. Тут треба ну, віддати належне тому, що цей шторм на нас так ну, не проливався. Тобто ми в достатньо, я вважаю, спокійній обстановці це ще вирішували. Могло бути гірше. Це могло бути не 5,5, а 25 годин. Ми могли там такого наробити, щоб ну, ще гірше. От. І в певний момент часу ми вже кажемо, ну, ми все попробували, що можемо. Тоді ну, вже на рівні там, фаундерів і з топовими клієнтами кажемо, що можна зробити? Видаляємо всі дані. Видаляємо. Хорошо. Ми транкейтимо всі дані, які історичні, скажімо, які не треба от right now. Тобто для того, щоб відновити роботу процесінгу, потрібно що? Потрібна конфігурація, креденшали для роботи з різними системами, карти збережені і клієнти збережені для того, щоб при ну, початку роботи ми не отримали нові ідентифікатори для старих сутностей, які у нас вже є. Вийшла база даних в 20 гігабайт. Ми собі малесенька. От, ми швиденько нині вакуум зробили, здампили, розгорнули на одному з серверів, який у нас з нашого шикарного кластера був. Піднялося, запустили процесинг. Все, всі щасливі. Місяць часу ми десь переганяли тепер дані оцих 2 терабайта помалесеньку, тому що неможливо просто взяти там і 2 терабайта вам засунути в робочу вже базу даних процесінг, на яку ми потім теж приліпили і реплікацію, зробили кластер нормальний, але це все було в процесі. Не помітив, як я це зробив, ну... Окей, це доречно, да. Тобто, це був меседж, це частина, це зараз буде, ми дивимося по постмортему, який був написаний мною в той момент часу, коли це відбулося. Тобто, от прям десь день в день, тому що ми розуміли, інцидент такий, що ну, не можна клієнтам не сказати, там, чому ви 5,5 години лежали. От. Будь ласка, хто ну, хоче, скажіть, чи... Вам зрозуміло, що відбулося, читаючи ось це, що тут написано? Тобто, кому зрозуміло, підніміть руку. Ага. Можете, Павло, розказати, що вам зрозуміло з цього?
З цього тексту я маю на увазі. Слово автомат точно. Так точно. Так, це от... На то була ставка те, що якщо ми напишемо якісь слова, там, що чому воно відбулося, там автовакуум, там точно в тих компаніях є люди, які десь чули, що таке автовакуум, позріс, автовакуум, страшно. Значить, в пацанів щось відбулося страшне. Все. Що далі? Ми от зробили теж свою домашню роботу, що, дивіться, ми оце-оце будемо ще робити. Оце-оце ми зробимо. І тут теж в мене питання... До вас. Що з цього, що тут написано, що ми маємо зробити, може, могло б запревентити, не знаю, пофіксити оту проблему, про яку ми говоримо? У вас ще не весь контекст, я знаю, але давайте ось з того, що ви знаєте. Моніторинг. Так, згоден. Згоден, добре. Що ще? Останнє. А, так, зручно питати і не мати номерів. Так, оце насправді так, один з найкращих пунктів, мабуть, який тут є, тому що blast radius – це те, чого ми завжди хочемо уникнути, коли дивимося на архітектуру наших продуктів, тому що падати все не хочеться, тоді треба робити менші структури. От, і це якраз ота от частинка, про яку Олена сказала, ота вісь Z, Z, так, це вона про це говорила, що розділення по менших комірках. І в B2B SaaS є таке поняття як SEL, тобто SEL-based multi-tenant архітектура. От. І ми насправді на неї прийшли. І один з цих пунктів ми реалізували, правда, через 2 роки. Ось, класно, тобто щось з цього навіть було доречне, але пунктів чомусь багато. І от я казав, і домашня робота, що ми вже зробили, дійсно, це от ми, купа всього теж написано, але врешті-решт, ми, по суті, просто відновили роботу процесінгу. Але клієнтів треба було заспокоїти. З того, що ми в той момент зрозуміли, про що ми не могли написати клієнтам, тому що як їм написати, якщо ми самі не знаємо, як сформулювати. Тому купа текста цього була, він зменшений в 2 рази по об'єму. Ми сидимо і такі, так. Знаєте, що на фізичному рівні може бути проблема. Тому нам треба логічну репліку ще одну мати, тому що якщо прийде ще раз така проблема, рут-коз якої ми не розуміємо чому, у нас буде маленький сервер, отой от новий з'явився, в який йде логічна реплікація тих таблиць мінімально для того, щоб відновити роботу процесінгу, тобто, по суті, автоматизувати те, що ми зробили під час інцидента. Класно. Написали інструкції, там на конференції все було, скрипти для того, щоб будь-який черговий DevOps міг просто на load balance перекинути трафік туди і все поїхало. Ми реально не знали, чому. Тобто, і це єдине здорове рішення здавалося нам, що зробити. І ми з ним жили достатньо довгий час. Потім в якийсь момент ми обклались метриками. Реально, уже ж ми розуміли, так, вакуум. Таблиця, коли запустився, аналайз, коли. Я сидів, в мене була барда спеціальна з колор-кодінгами, там блот, оце-оце, дивився зранку, в обід і ввечері. Я не жартую, це в мене просто тіпало, ви уявіть. 5,5 годин даунтайма, я здивований, що клієнти нас тоді ще не послали, тобто після того всього. Це, тут треба віддати належне скілам іншого кофаундера, який домовлявся з ними, щоб нас не четвертували. От. І жили ми з цими метриками. Варто сказати, що дефолтне налаштування, коли Postgres починає пробувати зробити цей анті-врап-араунд вакуум, на рівні 10%. Тобто, от коли ви бачите там по відсотках, що цих 10% пройшло, маєте сидіти, дивитися на цих 10%, так що якщо до 11 воно дійде, треба щось робити. І в якийсь момент воно почало у нас далі рости. А я сижу, і мені некомфортно, тому що я розумію, до чого воно все йде.
І воно йде, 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 уже там 15%. Воно не так біжить швидко, тому що на системі при 200 транзакціях в секунду вам потрібно 115 днів до того, щоб дійти до цього значення. Тому у нас був запас часу, я знав, що у нас є цей запас часу, але мені було некомфортно. І ми почали глибоко копатися. Тобто, чому зараз знову це починає відбуватися? У нас же ж новий кластер. Все ми поміняли, все класно. Дивимося останні зміни, які відбувалися. Ага, декілька нових користувачів зареєструвалося. А що ж відбувається, коли користувач реєструється? Ага, у нас створюється новий юзер в базі даних. Що, хіба може юзер в базі даних на це вплинути якось? Ну це дуже дивно. Давайте, це повна херня, але давайте видалимо їх. Видали, автовакуум запустився. Що? Я реально був такий, що? Але ми вже хоча б знали, що не робити для того, щоб ця проблема не повторилася. Окей, отой от наш сервіс аналітики, який Редаш показував, то він же створював користувачів. У нас була відкрита реєстрація, у нас було в базі тоді десь 600 користувачів. От, ми видали декілька з них, все, автовакуум запустився. Ми все зробили для того, щоб юзер кожен, який буде додаватися, пройшов 10 апрувів, щоб вони не з'являлися автоматично. Забрали цю автоматизацію з продукту і їхали так довгий час. Просто от їхали, знали, що є ця проблема. Ми переїжджали потім на, як я раніше показував, ми і на Аврору переїхали. В Аврорі та ж сама проблема була. Тобто це не проблема просто Postgres'а там ванільного, це проблема, точніше як, це проблема ванільного Postgres'а, core в Postgres'і. Копатися часу в нас тоді не було, як ви розумієте, бажання, я думаю, тому що в нас були інші задачі. Ось. І готуючись уже до цього виступу, мені довелося підняти всі релізноти, все, і цей стенд, на якому я відтворив цю проблему. І врешті-решт я знайшов того, хто в цьому винен. Як ви думаєте, хто в цьому винен? В'юхи, юзера. Ну, юзера, так, воно, я казав про це, тобто воно ближче, ну, але так, по суті, в цьому винен наш прекрасний, улюблений Postgres, в якому є в версії 13.10 в релізнотах така от прям незначна стрічка. Чуваки запревентили якийсь там wrong tuple length, але дочитайте до кінця. Тобто якийсь меседж, який значить нічого, просто ви читаєте wrong tuple length, ну, мало чого він може бути, але він не дозволяв, він з'являвся в ті моменти, коли вакуум не міг завершитись. А він не міг завершитись, тому що там є виділений болдом рядок «So many granted privileges». Так? Все. Тобто ми надавали так багато Postgres'у оцих перемішень, що його внутрішній механізм просто навернувся. І він пробував кожен раз запустити вакуум. Пробував. У нас була отака от стрічка. Я потім її, звісно, в логах знайшов, wrong tuple length, але вона значить нічого. Нагуглити було нічого, тому що, ну, реально нічого. Тому що в розсилці Postgres'а за 18 листопада з'явилось перше згадування оцієї проблеми. Тобто інцидент 2 листопада, 18 листопада. Пацани пишуть з VMware. Ну, у нас там та теж granted too many roles, там ла-ла-ла, і каже, от так от відтворити, і у вас вакуум, коротше, ну, не відпрацьовує. Він тут згенерував, типу, скриптець на 2800 ACL об'єктів. Я там залишив посилання на репозиторій, де ви можете, там, Docker Compose, легко підставивши версію Postgres'а, відтворити цю проблему. Вона в 13.9 все ще присутня, в 13.10 її немає, але в інших версіях, ну, мажорних, вона теж присутня. Тобто просто я в одну вибрав з тих, яка у нас в той момент була 13-ка, і в ній це пофікшено було. От, так що прийдете додому, перевірте свої бази даних, там, чи немає цієї проблеми, там, і будьте обережні з користувачами. Так, і ми такі теж оце щасливі, натхненні отими схемами, що в нас були, думали, ну от, класно. У нас дуже такий маленький зазор є часу, коли ми можемо тратити дані. Він прям мікроскопічний, тому що, ну, три репліки, там, оце от все. Тому ми цю частинку для себе закрили кльово, ну, віртуально, у всякому разі. Якщо говорити про RTO, то під час інциденту нашого, який ми вже
пережили, ми зрозуміли декілька проблем, які є, що потрібно періодично це перевіряти. От. Тому що коли ми ресторили всі до того бекапи, все, база даних була невелика, вона була там 500 гігабайт. Тобто це невелика, там можна було сказати, там 15 хвилин, воно готово. Але час рестору росте нелінійно. От. І вам потрібно розуміти, скільки воно насправді відпрацьовує. І в нашому випадку це було вже півтори години. Тому, дивлячись на цю схему зараз і перекидаючи себе до навіть інцидента, тобто ми вже були в програшній ситуації. Тому що, якщо змоделювати навіть не цю проблему, а іншу, можливо, як це, злонамірену якусь дію, транкейт когось там, чи хтось щось випадково зробив, так, таке теж буває. Ми все рівно мали даунтайм приблизно біля 2 годин, тому що ідеально треба 1.5 години там відновити, це півгодини типу, на організацію, це взагалі нічого, якщо ми не практикуємо цього щодня. От, тому до чого я це все? Що сподівайся на гірше, готуйся, да, сподівайся, да. Ви зрозуміли, так. Да. Сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Що я цим хочу сказати? Що доєднуйтесь до компанії CoreFi, якщо ви хочете займатися такими крутими штуками, дата-пайплайнами, великими об'ємами даних, запускати всякі круті штуки. І є ще одне оголошення, те, що ми можемо на деякі проекти, IT-напрямок, брати цивільних людей на бронь. Тому зараз для кого, для всіх, в принципі, це актуально, хто не мобілізований, можете долучатися, писати, присилати свої CV, вони будуть опрацьовані і з вами зв'яжуться. Тобто, якщо вам щось буде цікаво, можете запитати мене в кулуарах, так би мовити. І хочу вам подякувати, тому що вже достатньо нормально накидали коштів. Якщо вам сподобалася ця історія, можете ще закидати. Якщо не сподобалась, теж закидайте. Можна питання? Питання, друзі? Дякую за доповідь, дуже цікаво. Як я зрозумів, проблема була, що автовакуум не відпрацьовував, і таблиці, і база даних росла. А чи були якісь метрики або є, щоб показати, що автовакуум таки запустився і фейл? Оце, щоб відслідковувати таке. Класно, це дуже класне питання, тому що якщо ми говоримо про якусь систему, навіть внутрішньо якої ми не знаємо, але ми розуміємо, як вона має працювати, нам би хотілося б розуміти саме то, які метрики ми маємо дивитися, що воно взагалі працює. Тому що Postgres декларує, що він буде запускати цей вакуум. Звісно, метрики того, коли є last автовакуум на кожному об'єкті. От, вони просто є дефолтні, їх можна квіряти, є. Можливо, я зараз не буду гадати, в цьому випадку last автовакуум навіть проставлявся, тому що ми не могли отак прям жорстко прошляпити, бо він пробував це зробити, але він не завершувався. Я сумніваюся, що він якби двохфазний там зроблений. І одним з варіантів, як я бачу, це bloat rate. Тобто ви дивитесь на те, що ваші таблички просто жирніють, і вони мали в якийсь момент часу почати скидати місце, якщо ви їх оновлюєте. Якщо вони цього не роблять, окей, у вас, мабуть, проблема. Або проблема в тому, що дуже навантажена база даних, і він не встигає цього зробити, або він взагалі не запускається. От. Я зрозумів. Добре, дякую. Дуже дякую за цікаву доповідь. Таке питання. Ви на початку казали, що ви обрали Postgres не роздумуючи. Відповідно, я гіперболізував, добре. Так, я скорочую. Таке просто питання цікаве з'явилося. А чи була б така проблема, якби ви обрали, наприклад, MySQL чи іншу систему? Я не впевнений, що ми б дожили до того часу з такою базою даних, з MySQL, тому що в мене був до того досвід роботи, це ще з 2014-16 рік.
з MySQL, який був декілька сот гігабайт. І проблема MySQL, хто працював з ним в той час, кажу, що тоді перекона, вона тільки десь прокльовувалась, тобто її утиліти, от вони з'являлися, і потрібно було постійно цим користуватись для того, щоб вам зробити якийсь альтер, це було дуже жорстко на лайв-базі. І я просто, знаючи то, які обмеження мають інструменти вбудовані MySQL для оцього ментейненса, який потрібно постійно робити, я сказав, ні, я не хочу в цю історію гратися. Краще ми візьмемо умовно Enterprise Grade продукт, в якому це все включено. Тому я не можу сказати, тому що я з MySQL на такому об'ємі, в такому проєкті не працював. Буду тільки гадати. А з іншими базами працювали? Для задач, які виконує Postgres, ні. Тобто в нас є, звісно, терабайтні, еластики, там інші бази даних, але... Для інших задач. Так. Ага, ну так. Дуже дякую. Давайте тут. То я, чесно кажучи, те саме хотів запитати, але я уточню. Тобто ваша доповідь, її можна звести до того, що ви зіткнулися з серйозною проблемою, але ця проблема була внаслідок просто хрінової реалізації конкретної технології. Можна так це сприймати. Я не мав на увазі це, але так. А зараз ви все ще Postgres використовуєте? Звісно, інцидент будь-який не є причиною того, по гарячці щось міняти. Тобто, якщо повертаючись до того питання, яке було поставлено Олені, це ж питання вибору технологій. Ти вибираєш її з їхніми перевагами і недоліками. Немає технології, яка скаже, вау, типу, отак от живи круто. Тому що ми стикалися з проблемами в Аврорі, яка є, так, клауд-бейст рішенням від класної компанії AWS. Ми стикалися з проблемами з ентерпрайз-продуктами, просто в усіх є баги. Треба бути до цього готовим. Мабуть, оце от важливо, що який би інструмент ви не вибрали, яку б архітектуру ви не побудували, все рівно є ото, чого ви не знаєте. Тому потрібно моделювати, бути готовим до того, що воно навернеться. От, немає ідеальної архітектури. Вона ідеальна в певний момент і з вашими обмеженнями, які ви туди заклали. Дякую, ви зняли з язика те, що я хотів додати, що треба завжди мати disaster recovery plan, тому що завжди є баг і завжди буде помилка. Exactly. Доброго дня, дякую за доповідь. Підкажіть, будь ласка, два питання, одне витікає з іншого. Одне, будь ласка, питання, то ще пару рук. Мало часу. Ні, одне питання просто. Вони пов'язані. Чи залишилась у вас зараз та сама модель, коли у вас багато користувачів в базі, і чи не роздивлялись ви можливість зміни цієї моделі, наприклад, на сегрегацію баз, використання якихось Data Factory, на розподіл клієнтів, диверсифікація, так би мовити? Так, чудове питання. Значить, якщо говорити про момент той і зараз, це різні архітектури. Зараз це мульті-тенант, сел-бейс архітектура. У нас деякі клієнти живуть взагалі в окремих AWS-аккаунтах, тобто в них все своє повністю. Якщо ми говоримо про тих, що шарять певну частину, ми вміємо це робити так, що вони шарять, вони живуть ізольовано в рамках комп'ют-ресурсів і баз даних, але в рамках одного аккаунта. А ті, що ще лишилися, вони можуть шарити одну базу даних і комп'ют-ресурси. Тобто у нас три рівня сегрегації зараз є. Тому єдине, що нас, я думаю, може накрити, це неоплачений рахунок в AWS, тому що це все ще один. Так. Зрозумів, дякую. І, до речі, про дата-пайплайни. Тобто ми юзаємо Debezium, CDC, Apache NiFi для перегонки даних. Тобто воно зараз архітектурно теж зовсім по-іншому використовується. Вітаю. Так, можна питання, будь ласка. Чи змінились якось ваші процеси з приводу оновлення версії технології? Чи, може, є у вас людина тепер, яка читає реліз-ноти Postgres, які всі виходять за кавою? Чи ви, в принципі, чекаєте, якщо щось станеться, тоді підемо шукати реліз-ноути? Тут теж важливий момент, що реліз Postgres з фіксом цього був через
3 роки майже після інцидента. Тобто інцидент в 2020 році, а фікс в 2023 на початку. Це достатньо великий час чекати реліз-ноутів. Тому взагалі у нас підхід в компанії такий, що ми не на AG, але ми і не зацементовані в якихось версіях. Тобто має або виходити LTS, і ми на нього переходимо, або має вийти декілька багфіксів теж версій для того, щоб на неї свідомо переходити. Не тому, що вона вийшла і треба оновлюватися і бути альфа-тестером. Ні. Ми десь посерединці намагаємося бути завжди. Дякую за доклад. Такий постмортем, і завжди приємніше вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тут дякую. Таке питання. Ви сказали, що у вас там була одна база і 100 таблиць. А чи на той момент не розглядали ви просто поділити хоча б цю базу на декілька баз? Ну, мабуть, не треба всім таблицям джойни там і так далі. Тим паче, якщо вони такі вже жирненькі стали. І проблема ж цього вакуума. Ну, ми теж переживали схожу проблему. Чим менша база, тим вакуум, відповідно, супершвидший, він не блокуючий. Краще робити вакууми там в 3 базах паралельно, чим в одній супержирній. Колись, так як я сказав, у нас було 1,5 девопса, ми, звісно, розглядали варіант того, щоб наняти людей, консультантів, які нам цьому допомагали. І так, ми проходили декілька, компанія одна нам допомагала, і хлопці тоді сказали одну фразу, і пам'ятаю, там, якщо у вас база даних починає важити вже більше 50 гігабайт, то тоді вам треба точно їх ділити, тому що тоді 50 гігабайт – це багато було. І та у нас вже там, більше як 50, все ж нормально, що ти хочеш, ніби все окей. І 1,5 девопса, коли треба фігачити, постійно щось доливати, такою задачею точно ми не могли в той момент займатися. Але нею було б займатися простіше тоді, ніж коли у вас 2 терабайта даних. Я згоден, тобто той момент упущений, все. Ну, це ж я до того, що мультітенант теж не врятує, якщо якийсь супервеликий клієнт собі ж таку саму створить проблему. Так, тобто навіть маючи от такий рівень ізоляції, що у вас один клієнт в окремому аккаунті з окремими ресурсами, у нього в самого вже може бути ця проблема. І тоді ви йдете до Олени, говорите про шардінг, про інші речі, які дозволяють вам в рамках уже тих ресурсів це зробити. Тому що ми використали максимальний рівень ізоляції, який тільки можливий. Друзі, останнє питання. Мабуть, у мене. Добрий день. Ще раз дякую за презентацію. Скажіть, будь ласка, не знаю, наскільки актуально це було для вашого продукту, але чи були автотести, лоу-тести до інциденту, і чи з'явились вони після? Чи наскільки вони допомогли, якщо з'явились? Я, як це, мабуть, не зовсім гарно сказав. У нас було 10 людей в команді в той період часу. У нас було 1,5 девопса. Ми готувалися на веб-саміт зробити якусь підсистему. Скільки з цих людей могли робити лоу-тести? Наші клієнти були нашими тестерами. А як же TDD і так далі, оця вся тема? Якщо, перепрошую? Ну, test-driven development, куди? У нас довгий період часу була практика incident-driven development. І це дуже поширена практика. Тобто ви, завжди між двох вогнів. Ви хочете, звісно, зробити класну архітектуру, ці тести обкластись, але вони нічого без ваших клієнтів. Тобто у вас просто буде якась кодова база з класними тестами, які можуть робити все різне. З другого боку, є клієнти, які хочуть чогось. І якщо ви не будете дотримуватися цієї золотої серединки, то ви упоритесь, або ви зробите гівняний продукт, який буде просто customer-driven, і от дуже поганої архітектури, і ви будете мучитись. Або ви зробите класний продукт, в якого не буде клієнтів. От, якщо ви робите це на гроші інвесторів, напевно, ви можете собі дозволити це зробити. Якщо ви робите це як самі, самодостатньо, то навряд чи ви можете так робити. Я ще одне додам, якщо, можливо, я неправильно зрозумів, але просто для мене, не знаю специфіку конкретного питання, але, от надання прав, там згадувалася кількість їх, правильно? І це ж, по ідеї, не прям складний має бути тест умовний. Якщо ви видали юзеру якомусь тестовому 1000 мільйонів прав і доступів, і це, по ідеї, в тому випадку мало би завалити вже Postgres.
Звісно, ну ми ж не маємо тестувати все, що декларують і технології, які ми використовуємо. Це їхня задача, це тестувати. Ну теж так, да, дякую. Дякую, Дмитро.